Доброго дня, пане президент. Телеканал «Будь Успіхом» Скажіть, будь ласка, сьогодні ми бачили в тому числі наступальні дії наших високомобільних десантників. Чи означає це, що незабаром, в майбутньому, ми зможемо побачити звільнення української території, яка зараз підписується? Я дуже сподіваюся, що ми незабаром будемо бачити звільнення української території. Але при цьому наголошую, що українські збройні сили першими наступ не перейдуть. Україна неухильно дотримується взятих на себе зобов'язань в рамках Мінських домовленостей. На сьогоднішній день неухильне виконання нами своїх зобов'язань підтверджено спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ. І той факт, що Україна виконує свої зобов'язання, а Росія і контрольовані нею бойовики вчора не допустили для перевірки місію на чолі з Олександром Хугом по перевірці відведеного озброєння, вчора фактично відкрили вогонь по цій місії. Вчора було заявлено про те, що відкрито. Було заявлено про те, що озброєння, як ми і стверджували раніше, бойовиками і росіянами відведене не в повному обсязі, дає нам додаткові підстави для підвищення боєздатності наших Збройних сил. Звичайно, що ми маємо готові в будь-який момент відбити атаку ворога, і в тому числі високомобільні підрозділи, наша десантура здатна буде виконати ті завдання, які буде поставлено командуванням, в тому числі і ті, що відпрацьовувалися сьогодні, розширення, рейдові марші в тил противника і інші речі, які сьогодні відпрацьовували.